Який у вас цей ранок, чи гучно? Наш підрозділ батальйон «Свободи» знаходиться на Бахмутському напрямку. Кожен ранок – це для хлопців нове випробування. І цей новий день, він приносить якісь нові і нові, так би мовити, враження. Кацапи не перестають, намагаються штурмувати місто з півночі, з півдня по околицях. Ось. І дійсно зараз дуже, дуже складно, дуже важка ситуація. Ворог застосовує тактику вогневого валу випаленої землі. Вони працюють ще по старим радянським методичкам, тобто вони беруть квадрат, квадратний кілометр на квадратний кілометр, поділяють його на 9 квадратиків. Тобто, якщо хто знає, то це як по рамику. Кожен квадрат – це 333 квадратних метри на 333 квадратних метри. І, відповідно, цей квадрат рівняють землею. Після чого йде, відповідно, їхня піхота, їхні підрозділи піхоти. Отримують по зубам, і ситуація знову повторюється. Вони знову ж застосовують цю ж саму тактику артилерійського валу, і знову йде піхота. Причому важливо, що 200-х своїх вони не забирають, вони б'ють артилерію по своїм же ж 200-м. Вони поранених не забирають, вони там же і по пораненим, теж по своїм пораненим б'ють. Тому рівень цинізму зашкалює, і скажу так, наші бійці, це теж дуже велике емоційне потрясіння спостерігати таку картину. Звичайно, то ворог. Однозначно, то ворог, і його потрібно знищувати. Та коли б'ють, по суті, свої по своїх, це морально складно на це, як мінімум, дивитися. Я читала, є такий військовий психолог Родіон Григоріан, який написав про те, що український захисник, кулеметник, який просто весь час був змушений стріляти в цю піхоту російську, яка навіть не ухиляється від куль, просто за якийсь час людина втратила здоровий глузд через те, що вона не мала сили весь час вбивати людей, хоча та вона розуміє, що це ворог, і вона таким чином захищає і себе, і своїх побратимів. Але нон-стоп вбивати іншу людину – це тяжко для психіки. Тяжко для психіки, і більш того, ненормально вбивати людей. Але ми всі прекрасно розуміємо, що то шакали, то не люди. Те, що вони там б'ють своїх, то, по суті, то відіграє нам на руку. Єдиний момент, що чому це відбувається на нашій землі, що якби це відбувалося десь в них там, то прекрасно, нехай вони там б'ються, де й побиваються. Але це відбувається на нашій землі, це відбувається в Україні, це відбувається і на Бахмутському напрямку, це відбувається і по всій лінії фронту, це відбувається і там, де стоїть батальйон «Свободи», це відбувається там, де стоять і інші підрозділи. Тому сказати, що ворога зараз дуже... чи то підсилилися десь артилерійські запаси, чи то якась інша ситуація, але в них дійсно збільшилась активність артилерійських обстрілів. До них підійшло поповнення із вже штатних військових, так як тут раніше в більшості своїй стояли ці зеки Вагнера, які вже там більшість із них благополучно на концерті в Кобзона, то зараз кацапські ряди поповнилися вже професійними військовими. Все ж таки, звичайно, там є і ці чмобіки, та все ж керування зараз здійснюють у них, це вже штатні професійні військові. Це поскладнює ситуацію, тому що вони вже не так, як Вагнера, так що, як ви тільки що сказали, напряму йдуть і лягають пачками. Вони зараз вже цього більш побоюються. Вони намагаються вже більш приховано підходити до позиції, більш приховано намагатися штурманути і, власне, більш якісно окопують свої позиції, що для нас безпосередньо це ускладнює нашу задачу, ускладнює нашу ситуацію. То все ж хлопці, бійці,
вони стоять, вони будуть стояти, і стільки, скільки потрібно захищати, ми стільки й будемо захищати. Пане Романе, але був якийсь так само час, коли російські військові, вони піднімали руки і здавалися в полон. Зараз ця тенденція якось, її немає? Я вам, дивіться, ми як артилеристи батальйону, ми в полон брати не вміємо. В нас специфіка роботи трошки інакша. Тому безпосередньо до нас з піднятими руками кацапи не доходять. Вони відправляються на концерт до Кобзону. Ось, і власне, ну, дивіться, я думаю, що звичайно, якщо там, ну, ці вагнера, розумієте, як так правильно підібрати слово, вони взагалі, ну, жахливі люди. Просто, ну, взагалі, це нерозумні, це зеки були. Зараз ці чмобіки, це перелякані. Вони перелякані, вони не розуміють, що вони потрапили і що тут взагалі відбувається. Вони лягають пачками. І я насправді не знаю, чи там дійшло ще до когось із них, що єдиний зараз у них шлях врятувати своє життя, ті, хто безпосередньо знаходяться от на Бахмутському напрямку, це здатися в полон. Не знаю, чи це дійшло. Але, скажімо, до нас безпосередньо з піднятими руками не доходять. Лягають швидше. А що з вагнерівцями? Вони все ще складають основні бойові сили, чи зараз це вже не така ситуація? Ні, вагнера ж там знищені вже майже на 80%. Це не основні, далеко вже не основні їхні сили. Вони залишилися в вигляді невеличких підрозділів, невеличких штурмових загонів. Та все ж це вже далеко не основна рушійна сила, яка зараз рухається на Бахмутському напрямку. Зараз на Бахмутський напрямок зайшла така собі мікс із десантури і чмобіків. Це парадоксальний мікс, але ось так. І, власне, якщо чмобіки перелякані і бояться, і не знають, що їм робити, то десантники вже знають, що робити і як робити. Та все ж шана їм одна. Ляжуть тут. То, що зараз росіяни також переключилися на Вугледар, чи це хоч трошки полегшило зараз під Бахмутом ситуацію, чи продовжують так само інтенсивно наступати? Вони продовжують інтенсивно наступати. Вони полишили спроби штурмувати Бахмут в оба, так як це не приносить жодного їм ніякого результату і не принесе. Вони зараз штурмують південніше і намагаються пройти північніше. Ось ситуацію це тут не змінило ніяк. Як були намагання штурмувати, так і є. Як були артилерійські обстріли, працюють, в них броні більше зараз з'явилося. Працюють АГС-ами, цією бронею прикривається. Ситуація дійсно складна. Ситуація дійсно дуже складна. Але йому, ворогу, все рівно не вдасться і не вдається просунутися далі. Всі їхні намагання мають. Чи зараз вистачає нашій артилерії снарядів? Чи вистачає якісних гаубиць, які достатньо далекобійні, достатньо точні для того, щоб перемагати? Дивіться, однозначно, у наших артилерійських підрозділів менше снарядів, менше боєкомплекту, ніж в кацапів. Незважаючи на те, що їхній боєкомплект, боєприпас ще є радянського зразку, і він є радянським, то все ж це боєприпас, який несе, і основна його мета – це нести смерть. От, нам потрібно більше боєприпасів. Однозначно потрібно більше боєприпасів. Ми даємо їм відсіч і будемо давати цю відсіч. Та все ж боєкомплекту треба більше. З приводу гаубиць, ну, там, по цій інформації, я думаю, ми дізнаємось нам трошки пізніше, вже по завершенню, після перемоги, безпосередні подробиці, скільки конкретно на якому напрямку було в нас гаубиць, скільки де озброєння. Цю інформацію, на жаль, сказати не можу. Скажу так, вона є, вона працює. Боєкомплекту треба більше.